Дорогі громадяни, щороку, в останню суботу листопада, у пам'ять та серце кожного з нас приходить страшний гість. Це спогад про нелюдські злочини, які позбавили життя мільйони українців. В цей день душу нашої неньки України опікає нестерпний біль, а на її очах тремтять сльози. Цей день сьогодні – день пам'яті жертв голодоморів. Ми вшановуємо наших предків, згадуємо про чорні сторінки історії та роки, які понівечили шрамами серце нашого народу. 1921, 22 та 23, 1946 і 47. Та одні з найстрашніших – це 1932 та 33 роки. Наслідком Голодомору, що визнаний геноцидом проти нашого народу з боку тоталітарного сталінського режиму, стали мільйони жертв серед українців. Це втрати співставні з тими, що понесла Україна у Другій світовій війні. Як можна прагнути знищити цілий народ? Чому і за що? Ми ніколи не зможемо цього зрозуміти. Ми ніколи не зможемо цього забути. Ми ніколи не зможемо цього пробачити. Дорогі українці, сьогодні всі ми о 16-й годині за київським часом доєднаємось до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалимо у своїх вікнах свічку пам'яті. Нехай ці свічки зігріють своїм теплом душі загиблих, душі безневинних жертв Голодомору, жінок, чоловіків, дітей, душі мільйонів українців. Вічна їм пам'ять.